У найближчі 3 дні в Росії може щось трапитись? Пропагандист Пазніков написав істеричний пост. Недуга двійника Путіна тим часом прогресує, він не з'явився на зустрічі. Чи довго залишилося жити образу Путіна? Оскільки все погано, за парєбрікам пропонують створити Міністерство щастя. В чому суть? Патрушев працює замість Путіна. Видав заяву про страх Європи до Росії. А Соловйов, як завжди, живе в мріях про спалення Німеччини. Друзі, про все розповім просто зараз на каналі «Січас». Мене звати Анна Ткаченко. Це традиційний огляд російської пропаганди. І найближчі хвилини готуйтеся розбиратися, що тут і до чого. Рушаємо! У нас сформувалася практично нова традиція. Так от останнім часом майже кожен випуск починається новинами з поля двійника Путіна, так би мовити. Сьогодні маємо ще ряд ексклюзиву. Нагадаю, що напередодні автори публікації у телеграм-каналі «Генерал СВР» запевняли, мовляв, двійник Путіна захворів на ковід. Про коронавірус уже наче й забули, але ось нам нагадали про це, увірвавшись разом з президентом Федерації. Доволі яскраве повернення, насправді. За словами каналу, за день до появи інформації у псевдопрезидента почали з'являтися симптоми захворювання – а саме температура – майже 39 градусів, ломота у тілі і тому подібне. Чоловіку різко стало дуже погано, його погнали робити тест на ковід. Тепер же на просторах знайомого пабліка виник новий допис. Там підтверджують припущення щодо хвороби копії диктатора, а звідки така інформація – адміністратор каналу не розповідає. Втім, продовжує переконувати дописувачів у своїй правоті. Так, до прикладу, на підтвердження власних слів про наявність ковіду двійника президента Російської Федерації звертає нашу увагу на те, що вчора клон зовсім не з'являвся в інформаційному полі. Ба більше, всі через це мовчать, і, як стверджує канал, ніхто не розповідає, як псевдо-Путін провів день. А це дуже-дуже дивно. Отже, висновок, їхні вчорашні слова правдиві. Цитую для вас фрагмент. Обращаем внимание на то, что вчера президент, в кавычках, полностью выпал из информационной повестки, и даже официальные кремлевские ресурсы молчат о том, как так называемый Путин провел день. Президент в последнее время крайне редко отсутствует в информационном пространстве в будний день. Хоть какое-то событие с участием главы государства, но придумывают. За словами спільноти, з якоїсь причини навіть не публікують консерви, себто заготовки, уже готові відео з бункерним. Як думаєте, може автору надто мало заплатили, тому то він не погодився наперед не знімати матеріалу? Чи може дійсно зберігають на чорний день? Як би це двозначно не звучало. Напишіть свої домисли у коментарях під цим відео, адже нам направду цікаво. До слова, паблік та його письменники-автори вже встигли пояснити, чому вищі чини нібито відводять увагу від зникнення справжнього Путіна. Мовляв, пускають покататися, кортеж Путіна їздить від Кремля і до нього. За їхніми словами, це сплановано і є маячнею. Нібито Путіна чи навіть його двійника немає. Панове, все як ви любите, цитую. Вчорашнє сообщення о том, что кортеж Путіна в 22:48 проехал в Кремль, это, конечно, чушь. Кортеж президента может колесить когда угодно и где угодно, демонстрируя активную деятельность вождя, но Путин мертв, а двойник болен ковидом и очень плохо себя чувствовал. То що ж там з тим багатостраждальним двійником насправді? Чи хворий він на ковід дійсно? І який у нього стан? Генерал СВР продовжує гнути лінію, що новопризначений путінозамінник хворий. Кажуть, мовляв, намагалися привести його до тями, щоб він зміг вийти на публіку, виконувати свої обов'язки. Але, як виявилося, нічого не вийшло, і чоловіку довелося дати своєрідну відстрочку. Та, друзі, далі гірше. Оскільки Путін був вже в поважному віці, то й дублера йому мусили підбирати відповідного. Саме тому цей двійник вже не молодий, і хвороба, яка так, як ми знаємо, дуже підступна, для нього вельми-вельми небезпечна. Виходить, що двійник відпочиває до сьогодні, вівторка, а потім вже мусить іти в бій. Далі дослівно продовжу цитування.
Врачи пытались привести двойника в нормальное состояние, дав ему лекарства, которые убирают симптомы. Но это не особо помогло, он жаловался на сильную слабость и головокружение. После чего было принято решение дать дублеру возможность один день отдохнуть и отлежаться, а во вторник уже пытаться проводить его и приводить его в чувство снова. Несподівана хвороба копії Путіна – дуже поганий сюрприз для Ніколая Патрушева. За словами Пабліка, наразі влада в Росії дуже хитка, і там все тримається на хиткому стільці. Тим паче зараз, коли офіційно у Путіна на носі зустріч із Токаєвим у Казахстані, і мимоволі у російських чинів через непідконтрольність їм ситуації пробивається паніка. В четверг дублер должен посетить Казахстан и встретиться с Касым Жомартом Токаевым. Если поездка отменится по состоянию здоровья двойника, то консенсус элит вокруг секретаря Совета безопасности РФ Николая Патрушева может начать разрушаться. Полудохлый двойник в роли президента – слабая позиция для опоры режима. Кінець цитати. Такі от цікаві припущення чи то теорії у власників та автоїв вже згаданого телеграма. Як гадаєте, якась логіка чи правда в таких висловлюваннях є? Чи це лише чергова маячня? Прошу вас знову таки написати свої думки у віконечку під цим відео. Дуже важлива тема, дуже цікава насправді. І, власне, якщо ми так багато її обговорюємо, то діліться своїми враженнями. Ну а Патрушев, до речі, задніх не пасе. Поки двійник, або ж сам Путін, нібито пішов у тінь, секретар Ради безпеки РФ взяв всю славу на себе. Вийшов на сцену гайда розганяти методичку. Став і гордо виголосив, що Європа завжди боялася величі Росії. Отак от. Позаду нього на карті зображений ведмідь на території Росії, що тягне лапи до європейської землі. Це вони так визнають, що Російська Федерація завжди прагнула заграбастати чужі території? Послушайте фрагмент. Поэтому целью внешних врагов во все времена было разрушение нашего государства. Они не могли мириться с ситуацией возвышения Третьего Рима, Москвы. Природные, духовные и людские богатства России, ее огромная территория вызывали алчность недругов. Это регулярно проявлялось в попытках враждебного идеологического воздействия, обмана, политических интриг, экономического закабаления и прямой агрессии. Таким поползновением всегда давался мощный отпор. Напомню о победе над німецькими рицарями в Лідовому побоїщі на Чудському озері. Манію величі всієї Росії можна розгледіти в одному лише цьому стендапі Патрушева. І, як завжди, можна почути те, що всі навколо погані та намагаються задушити Росію. А от Федерація – країна, яка постійно страждає від несправедливості у свою сторону. Втім, зрозуміло, навіщо вся російська верхівка та пропаганда це робить. У них є свій сегмент споживачів, які активно вішують всю цю лапшу собі на вуха. В Росії все незмінно, і, як на мене, ще довго так буде. Бо якщо змін ніхто й не прагне, то який сенс їх влаштовувати взагалі? Хоча ні, щось то й хочуть розрулювати. Так, до прикладу, там знайшли спосіб вирішення усіх проблем. Якщо вже не виходить запровадити реформи, що мали б хоч якусь користь для громадян, то простіше змусити людей відчувати себе щасливими. Пам'ятаєте, я розповідала про радикальні рішення росіян? Ось зараз буде вам яскравий приклад. Валентина Матвієнко публічно запропонувала ухвалити закон про всезагальне щастя. Ну що, все логічно. Не відчуваєте себе щасливими? Добре, тоді за грати ви закон порушуєте. А потім, як у в'язнених, на фронт. Ну, просто такий план-капкан. Добре, годі, про фронт – це жарт, але все ж, така пропозиція більш ніж реальна. Жінка дійсно видала таку ідею. Каже, мовляв, після закону про щастя створимо, увага, Міністерство щастя. Маєте можливість набратися геніальних ідей. Слухаємо разом. Закон о всеобщем счастье. От ви знаєте, я мечтаю, навіть предлагала, говорю, давайте ми создадим в Росії Міністерство щастя, да? То ведомство, через которое будет проходить, через то ведомство, через которое будут проходить все решения, все законы,
на предмет того, а сделает ли этот новый закон или новое постановление правительства людей более счастливыми. Пока группа поддержки у меня маленькая. Присоединяйтесь, пожалуйста. Я думаю, что придет время, когда мы в России создадим Министерство счастья. У вас есть шанс стать министром. Ну, як вам таке? Це позитив чи все ж якась диктатура, де навіть не можна проявляти свої реальні емоції? До речі, а чи є сенс впроваджувати щось нове, якщо дехто вже пророкує кінець та біду? Справжню істерику у своєму телеграм-каналі влаштував пропагандист Пезняков. З незрозумілих нікому причин написав, що скоро, а саме протягом найближчих 3 днів, начебто росіянам може настати кінець. Цитую. Нам в течение 3 дней всем может прийти всем без исключения. Мы даже не увидим и не поймем, как все случилось. То есть вы никак не ощутите, что вас не стало. Просто вспышка, секунда, мгновение, и вас нет. Можна припустити, що оскільки фейкомет каже про миттєвий спалах, то це означає використання ядерної зброї. Втім, з чиєї сторони може прилетіти по Москві – те ще запитання. Але схоже, що чоловік не на жарт переляканий. Нам залишається лише припускати, звідки такі панічні нотки і чому риторика з «ми знищимо весь світ, бійтеся, у нас ядерна зброя» різко перемінилася на інший полюс і отакі от дописи, які ви бачите. Друзі, ви дочекалися часу, коли ми знову повернулися до мастодонта російської пропаганди. Всія-вся Владиміра Соловйова. Чоловік чи то на вихідних був, чи знову на фронт їздив, то ще чимось займався і ніяк не міг дістатися до свого місця роботи – незручного стільчика на Соловйов Лайв. Втім, на вечір з Владиміром Соловйовим все ж він заскочив. Мусив, напевно, якщо програма його іменем зветься, той таки на вогник і прийти. Отже, запросив своє традиційне відьомське кодло і вперед. Сьогодні теми не вельми вигадливі і знову заговорили про Німеччину, а точніше її спалення та знищення. Каже Владимир, мовляв, коли їздив на фронт, то говорив там із військовими. І дивина, в них, коли фронтовики бачать саме німецький танк, мало голова не починає горіти. За словами Соловйова, одразу хочуть такі машини спалювати. Саме спалювати. Чому чоловік не уточнив? Тільки от цікаво дещо інше. Є питання. А коли на російського військового їде танк не німецького виробництва, а, наприклад, французький, це щось змінює? Якщо техніка має іншу батьківщину, так би мовити, то в них не з'являється бажання її знищити? Як на мене, є лише одна відповідь. Соловйов грається словами, насправді, всім все одно, якого саме виробництва той танк. Хоча від хворої психіки росіян можна очікувати будь-чого, навіть у того примарного бажання помсти. Та до чого ж вів кремлівський рупор? І що хотів сказати цими словами? А все ж те саме. Брехун хоче спалити Берлін. І навіть напряму погрожує місцевим жителям, закликаючи їх чимдуж тікати звідти. Чому Рудольфович зібрався в похід на Берлін? За його словами ж, в цьому винна сама Німеччина. Типові слова агресора. Я цитую. «Я сейчас требую спалить Берлін, поэтому советую немцам покинуть Берлін». Ну, немців я имею в виду граждан Германії, так що всіх, хто чувствує відповідальність, покиньте Берлін. Это не категория «хочу» или «не хочу». Просто это элементарное понимание. Я вот сейчас был у ребят, я говорю с одним из них и спрашиваю, тебе вот как вот? А он говорит, ты знаешь, когда вот пошли немецкие танки, я такой азарт ощутил, и вот их жду. Вот мой дед их жег, и я буду жечь. Вот мой дед до Берлина дошел, и я пока не побью, не успокоюсь. Не мы это начали, не мы, но скажем библейским языком, кровь на них. Не мы это развязали, поэтому я 156-й раз скажу, вы лучше одумайтесь, немцы. Типовий Соловйов на своєму місці роботи і його посіпаки, що вірно хитають головою на підтримку правителя. Це просто абсурд якийсь.
Ну, наостанок, все ж подивимось, що відбувається на полях Солов'їного каналу. Поки господаря немає, там, на його місці, сидить Дмитрій Куліков із авторською програмою «Формула смисла». Який сенс в цій програмі – невідомо, втім, сьогодні там знову обговорили Україну. Спікером ведучого став Константін Книрік. Цього чоловіка титрують керівником «Ньюсфронт». Як завжди, росіяни знайшли у нас купу проблем. Кажуть, мовляв, риторика та ставлення Заходу до президента України Володимира Зеленського докорінно змінилося. Нібито він став для них проблемою. Себто, як вони виразилися, проєкт «Україна» видає менше позитивних інфоприводів, тому в цьому є глобальна проблема. Слухаємо. Вот такой волны пессимизации Украины я до сих пор еще не замечал. Или, может, я ошибаюсь? Ну, Дмитрий Евгеньевич, на самом деле я остаюсь сторонником той позиции, что пессимизм в основном направлен не против проекта Украины, а против персоналии господина Зеленского. Потому что если проанализировать волну, которая началась с публикации и откровений, о которых мы говорили, кстати, очень давно, что Зеленский диктатор и что подавляющее большинство решений принималось не с точки зрения военной целесообразности, они были политическими, рассказали про фортецию Бахмут, что это было его личное решение и ошибки. И следующим этапом, когда появился Залужный, причем Залужный, в отличие от Зеленского, как мне кажется, полностью и до запятой был абсолютно согласован в оценках, в позициях, я имею в виду Западом. Ну, в принципе, почули ці аналітичні в лапках розбори, і як завжди у росіян все йде по плану, а Україну чекає поразка. Думаю, ви вже звикли до такого, і тут насправді немає дивини. У них все за стандартним шаблоном із дня у день. Шановні, на сьогодні завершуємо наш випуск. Ми обов'язково продовжуємо щодня розповідати про неправдиві пропагандистські фейки та спростовуємо їх, аби ви якнайшвидше дізнавалися лише правду. Я ж прошу вас підтримати канал «Сейчас» та поширити цей випуск. Обов'язково підписуйтесь і не забувайте тиснути на дзвіночок, аби не пропускати оновлення. І, звичайно ж, поставте свою вподобайку цьому відео. Нам дуже важливий ваш фідбек, ваші коментарі і ваша активна участь. Тому я дякую, що додивилися до кінця і кажу вам до зустрічі.